27 липня в Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове засідання по справі вбивства молодого хлопця, 20-річного Сергія Спачинського, якого вбили 25 лютого 2019 року. В справі задіяні 4 чоловіка, двоє з яких під вартою. Їм вже був винесений вирок, а інші в міжнародному розшуку. На засіданні прокурор подав клопотання, аби залишити молодиків під вартою надалі. Адвокати підсудних просили пом'якшення вироку, наполягали на домашньому арешті. Засідання даного кримінального провадження. Крім того, Домашовський може вчинити інше кримінальне правопорушення, що підтверджується тим, що він обвинувачується у вчиненні нових злочинів, перебуваючи на випробувальному терміні, відповідно до вироку Мукачського міськрайонного суду з 1.07.2018 року. І тому характеризується як особа, яка схильна продовжити злочинні дії. В зв'язку з тим, я вважаю, що не можу звертатися до суду з більшим запобіжним заходом. І прошу продовжити срок дії запобіжного заходу тримання під вартою на 60 днів. Такі ризики, як вплив на свідків, він взагалі є неактуальним. У всьому іншому я погоджуюся зі своїм колегою. Щодо Боднара Віктора Вікторовича, то я з ним щойно переговорив 2 хвилинки. Він, наскільки я зрозумів, не заперечує щодо продовження строку тримання під вартою. Так зараз його заступ. Ваша честь, шановний суд, хочу тільки додати те, що обвинувачений Боднар добровільно здався правоохоронним органам. Він переховується від слідства, дав правдиві свідчення. Початок засідання затягнувся майже на 2 години через відмову одного з підсудних являтися на засідання. Годину 55 хвилин ми чекали, щоб конвоїри доставили слідчого ізолятора головного підсудного Данашовського Генріха Юрійовича. І це вже не перший випадок. На минулому засіданні теж саме засідання затримувалося із-за його відсутності. Вроді би суд сприяє, заслуховує, не порушує нікого права. Я не думаю, що це в ваших інтересах, щоб по суті розібратися, хто винен, хто не винен. Мати загиблого сподівається, що судова тяганина нарешті закінчиться і винні понесуть справедливе покарання. Розгляд справи розпочнеться 27 серпня о 10-й годині. Очікуємо справедливе рішення, справедливий розгляд і надіємося, що керівники слідчого ізолятора чи медики якось вплинуть, розглянуть стан здоров'я нашого підсудного, тому що не може так продовжуватися в такому режимі. Якщо він хворий, нехай його лікують. Все ж після нарадчої кімнати суд прийняв рішення залишити фігурантів справи під вартою. Від сьогодні починається повторний розгляд справи. Наступне засідання відбудеться 24 вересня цього року. Сьогодні, за доводами прокурора Мукачівської окружної прокуратури, 2 особам, яких обвинувачують у розбійному нападі на АЗС Мукачеві, під час якого вбито працівника станції, обирали запобіжні заходи саме на час судового розгляду. Так було вирішено, що вони ще 60 діб перебуватимуть під вартою. Питання про продовження запобіжного заходу розглянув головуючий суддя і відповідно сьогодні призначив дату наступного підготовчого саме засідання. Надалі вже коли суд розглядатиме справу по суті, то повторно досліджуватимуться докази і проводитимуться допити свідків тощо. Варто зазначити, що в січні минулого року 2 осіб цих вже було засуджено Мукачівським міськрайонним судом, одного до довічного позбавлення волі, іншого до 8 років ув'язнення. Після цього відбувся апеляційний розгляд, і Закарпатський апеляційний суд вирішив призначити справу до повторного розгляду, скерувавши її саме до Ужгородського міськрайонного суду. Саме тому зараз вже справа розглядається там. Наніс ножові поранення, відібрав особисті речі та закривавлену залишив помирати вдома. Трагічний випадок трапився 26 липня в Мукачеві в одному із будинків центральної частини міста. Дівчину з численними ножовими порізами всього тіла, одне з яких, проникаючи в живіт, доставили до лікарні. Ми побачились вечором, я пішов до неї і я її взяв, ножку пару разів і штопорнув. Ногу, там, живот, я точно не пам'ятаю куди. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. 27-річна дівчина розповіла, що тілесні ушкодження напередодні ввечері їй наніс знайомий. Виявилося, що хлопець, закоханий в дівчину, не отримав у відповідь взаємності та сильно розлютився. Схопивши ножа, він почав наносити численні удари. Після цього зловмисник ще деякий час провів у помешканні дівчини. Потім забрав її мобільний телефон, зачинив у квартирі та втік. До вас був конфлікт між собою? Перед тим ні. У нас все було добре.
Ну, і потім я її штовхнув, я її, ну, вона якби в душ, поміг її діти водою холодною, аби вона прийшла до себе, бо їй ставало погано. І потім я пішов геть, я її закрив і пішов геть. Поранена дівчина майже півдоби не змогла вибратися з помешкання та звернутися по допомогу медиків. Згодом їй все ж таки вдалося повідомити друзів, які викликали швидку допомогу. Зібравши всю необхідну інформацію, співробітники кримінальної поліції та слідчі поліції Мукачева оперативно вийшли на слід зломисника. З'ясувалося, що 30-річний фігурант встиг перетнути межі області і намагається втекти. Я спочатку поїхав у Львів, а там далі я планував десь в Одесу, в Ніколаїв, десь туди, в ті міста. Закарпатські поліцейські одразу сконтактували з колегами зі Львівщини та передали орієнтування. В результаті злагодженої роботи підозрюваного вдалося швидко затримати. Поліцейські схопили чоловіка на автовокзалі Львова, коли той саме намагався сісти на автобус до Одеси. Працівники поліції вже транспортували затриманого на Закарпаття і зараз він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. За цим фактом слідчі поліції відкрили кримінальні провадження за статтею 121, 135 та 185. Тобто йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, залишення в небезпеці. Наразі дівчину прооперували, вона перебуває в реанімаційному відділенні. За скоєне зловмисник може провести до 8 років. 15 листопада 2018 року пізно увечері під час проведення сумісної з румунськими прикордонниками операції з припинення діяльності контрабандистів неподалік річки Тиси українські прикордонники затримали чоловіка у гідрокостюмі із великою сумкою грошей. Йому на допомогу прибув підозрюваний Іван Магей, який і здійснив смертельний наїзд на начальника відділу прикордонної служби ділове майора Вадима Березенського. Від отриманих травм прикордонник помер 17 листопада у лікарні, не приходячи до свідомості. Водій після нападу втік, але його особу встановили і 17 листопада він був затриманий. Та справедливого покарання поки не поніс. З дня загибелі Вадима Березенського пройшло вже майже 3 роки. Протягом усіх цих 3 років тривають суди над підозрюваним у його вбивстві. І, на жаль, ще якогось логічного завершення ми не можемо наразі про це говорити. Протягом 2 років суд, дана справа розглядалася у Рахівському районному суді, але потім в зв'язку з вибуттям однієї з суддів справу було перенесено до Тячівського районного суду. Речниця Мукачівського прикордонного загону каже, розгляд справи по суті не надто просунувся. Тячівський районний суд засідав близько 10 разів, на більшості з яких розглядали обрання запобіжного заходу для підозрюваного. Тим часом днями контрабандиста, який виявився фігурантом справи про вбивство Вадима Березенського, знову затримали на переміщенні цигарок через кордон. Контрабандисти і по сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що немає кримінальної відповідальності за тютюнову контрабанду, почуваються досить вільно і продовжують займатися протиправною діяльністю на кордоні. І так днями прикордонники відділення інспекторів прикордонної служби «Богдан» затримали одного з фігурантів справи вбивства Вадима Березенського, і саме затримання цього фігуранта у 2018 році передувало смерті Вадима Березенського. Наразі суд уже розглянув відео та аудіо докази у справі. На даному етапі у слуханні відбувається допит свідків. Магей Іван Іванович обвинувачений за статтею 348 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання воді від 10 до 15 років позбавлення волі або до довічного позбавлення волі. На даний час буде відбуватися допит свідків сторони обвинувачення, в дальшому буде допит свідків сторони захисту. Після чого будуть досліджуватися речові докази, відповідно, автомобілі, транспортні засоби, які мають на собі певні сліди вчинення кримінального правопорушення. Ну і за результатами дослідження всіх доказів, допиту всіх свідків, в подальшому, відповідно, ми перейдемо до останньої стадії судового процесу, тобто до судових дебатів. Чергове засідання відбулося у Тячівському районному суді 30 липня. Рідні загиблого на суд не з'явилися, просили суд розглянути справу без їх присутності. У суді допитали 2 свідків із боку потерпілого, прикордонників, які безпосередньо були на
місці трагедія. Відтак, захисниця підозрюваного заявила клопотання змінити запобіжний захід Івану Магею на цілодобовий домашній арешт. Натомість сторона обвинувачення наполягала на продовженні строку тримання під вартою підозрюваного у вбивстві. Колегія суддів постановила продовжити термін тримання під вартою Магея до 27 вересня. Коротше, статтями 177, 178, 183, 194, 331 Кримінально-процесуального кодексу України колегія суддів постановила клопотання прокурора задовольнити, продовжити обвинувачену Магею Івана Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 години 00 хвилин 27 вересня 2021 року. Задоволені клопотання захисника Білас про зміну запобіжного заходу обвинуваченому відмовити. У судовому засіданні оголошено перерву до 10 вересня 2021 року для подальшого виклику свідків. І колеги, і рідні Вадима очікуємо справедливого покарання для вбивці і віримо в те, що воно так і буде.